Добрий день, в ефірі програма «СМС» – супермузичне спілкування. Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. Сьогодні на вас чекає дуже приємний, дуже теплий ефір, тому що говоримо про нашу українську скарбничку, говоримо про звичаї і традиції, говоримо про наші надбання, говоримо про українську пісню та її значення у нашому житті. Ну і, звичайно, говоримо про захід, який відбудеться віднині за тиждень у Львівській філармонії 28 грудня. Що саме чекає на вас, дізнаєтесь одразу після відеороботи. Дочекайтесь наших гостей. Портфелі, книги та гори дрихом, пусті коробки грудневим снігом покриті, як рядками з твого щоденника. На ватман небо весь світ для тебе, а на столі гарячий шай з медом і твоїх рук дитячих ванільна естетика. І в небі вітер дерева гріти, не буде більше до наступного літа. Закрий своє вікно, хай лютує хурделиця. Ти десь сумуєш, а я в дорозі, в широти наші летять морози. І хай за шторами сніг килимом стелиться. На стінах літа долонів світло, з очей твоїх щось невидиме збігло. Я олівцем домалюю сльози щастя. Троянди солоду, ми надто молоді, щоб берегти свої сонця на холоді. Закрий хочеш двері і під ковдру ховайся. Чим ближче до нас свята, тим більше гостей в хаті. Прошу вітати в нашій студії учасників проєкту «Україна. Традиції та таланти». Поруч мене Наталя Детюк, заслужена артистка України, солістка Львівської обласної філармонії. Також Віталій Загорбенський, соліст Львівської опери, лауреат міжнародного конкурсу. Наталія Курій, художниця, живопис на склі. Також сьогодні разом з нами Галина Сиротюк, майстер з писанкарства. Ще з нами Ольга Дробчак, розповість про випічку та все, що пов'язане з кулінарією, з цим прекрасним мистецтвом. Ірина Вишинська,
галеристка, арт-галерея, ну і голос роялю Мар'яна Русак. Добрий день всім. Доброго дня. Нагадую, що ми в прямому ефірі. 298-7191, телефон нашої студії. Приєднуйтеся до нашої такої великої компанії. Кажіть свої побажання, привітання. Обов'язково впродовж ефіру теж маємо на вас, для вас цікаві подарунки. Найперше, поділіться, розкажіть, що чекає на львів'ян гостей міста вже за тиждень. Дуже хочеться думати. Доброго дня, шановні львів'яни і гості міста, і всі, хто можуть бачити цю передачу зараз. Дуже хочеться думати, що чекає свято, незвичне свято, в першу чергу для філармонії. Скажімо так, це впереддень Нового року, впереддень Різдва. Мені би хотілося думати, що ті, хто захотять прийти на це свято, на цю виставку, на цей концерт, на ці майстер-класи, залишаться задоволеними. Направду. Ну, власне, це не просто буде концерт, це буде такий великий захід, який стартує, я так розумію, ще з обіду і триватиме до пізнього вечора. Так, цей захід буде стартуватиме з 16:00, це буде відкриття виставки молодих і знаних митців нашої країни, львів'яни, не тільки львів'ян. І о 7-й годині буде концерт, але в 4-й годині, крім відкриття самої виставки, почнуться майстер-класи. Їх буде 4. І на ці майстер-класи можна буде достатньо вільно потрапити, кого зацікавить. Я можу назвати майстер-класи? Будь ласка, майстер-клас по писанкарству. Так, тут у нас є представники, власне, чому так сьогодні нас по багато. Писанкарству. Майстер-клас по оформленню, художньому оформленню випічки. Це важливо на свято. Це важливо, так. Майстер-клас по зачісках. Притому все це буде в українському стилі. Майстер-клас по зачісках буде проводити Світлана Мотиль. Це дуже знана майстриня у нас у Львові. Два слова скажу за неї, тому що вона така, вона дуже стидлива є трохи. От, хоча вона проводить, вона викладає, в неї море замовлень, потрапити до неї треба заздалегідь записуватися. Але людина, вона мене чим вразила, чому я її запросила на цей майстер-клас, вона дуже легко зразу сказала: Наталю, звичайно, відгукнулася, тому що коли щось потрібно, необхідно, от вже і зразу, так? Прошу приходити, у вас є час, у мене є рівно 20 хвилин. За 20 хвилин вона творить чудеса. Тобто знайти, мені було знайти такого майстра, і та, дуже складно. І ця людина, яка мені свого часу порадила, сказала: Наталь, ти от тільки говориш, що... Напрямок. Так, напрямок, та, плаття, там, стиль, епоху, все. 20 хвилин, максимум півгодини. І це, ну це, направду, це... Вона ніколи не показує тебе в дзеркало. Ніколи. Без дзеркала працює. І четвертий майстер-клас – це є відома майстриня по соломоплетінню Марія Кравчук. Вона спеціально приїде з Волині. Вона радо погодилася на це. Я зрозуміла, що це такий буде день експрес-метод для всіх господинь. Від зачіски до столу. Все одно, насправді. І найголовніше, що після того, як всі навчаться чогось, так побачать щось цікаве, вони зможуть насолоджуватись співом. А ми це можемо зробити просто зараз. Що нам подаруєте? Ой, не подарую. Я буду зараз заспіваю тоді пісні, які, в принципі, не будуть звучати на концерті, бо я би не хотіла, щоб це звучало на концерті. На концерті будуть звучати суто народні пісні. Зараз я буду співати різні, ну, народні, але різні, але не ті. Будь ласка, тоді, що це буде? Тоді це «Віють вітри, віють буйні». Слухаємо. Yeah.
Наталія Дитюк, дякуємо за таке проникливе виконання. Будь ласка, приєднуйтеся. Але приємно, що все ж таки мистецтво – це річ така синтетична. Якщо ви малюєте полотна барвами, то є люди, які пензлями малюють, а є люди, які про це розповідають, цим займаються, цим захоплюються. Власне, пані Ірина Вишинська знає, що галеристка. Поділіться, що цікавого приготували, що зможете побачити. Ми приготували дуже багато цікавого. В виставці прийме участь 15 художників, серед них будуть і дуже знані художники. Зараз в галереї експонується виставка Таміоли Роксолани Прийми. І, власне, там є 3 чільних роботи, і ми думаємо всі їх виставити на цьому фантастичному заході, який має львів'ян, ну, напевно, трохи розрадити з тієї всієї ситуації, в якій держава перебуває. Крім того, будуть виставлені роботи молодих художників. Молодих художників навіть буде представлена одна студентська робота, яка також є, ну, відповідно до нашого свята, бо, ну, що, серце розривається, а свято приходить. І ми мусимо його святкувати. Рівень радості, рівень пісень. Тому так, з такої гарної пісні Наталя почала нашу сьогоднішню зустріч. Це якби надихає. Ну що, мистецтво – це кров нації. Якщо і серце нації. Якщо це зупиняється, якщо кровопотоку нема, якщо серце перестало битися, нації не буде. Тому нам спати не можна. Нам не можна ні на хвилиночку казати, що це не на часі, чи це, може, не треба робити. Це треба робити. Просто це треба робити дуже якісно. Робити так, як ми хочемо жити. Поставити перед собою таку задачу. Ми хочемо в Європу. Давайте будемо робити це на європейських цінностях. Ми хочемо, щоб наша нація була відома всьому світі як нація висококультурна. Я мала зустрічі десь пару тижнів назад в Польщі, і там дивилися художники наші роботи. І перше, що вони сказали, ці роботи писали інтелігентні художники. Я навіть подумала, що я, може, польський переклад так просто. Знаєте, польська мова трошки простіша від української. Інтелігентні художники. Але як мені стало приємно. Тобто рівень художника. Вони не казали про майстерність. Вона була очевидна. Вона була очевидна. Їм все це сподобалося. Але, власне, мені дуже сподобалось інтелігентність художника. Бо майстер є живий. Майстер є живий, де б він не народився. Він може народитися, і от ми сьогодні говорили з пані Наталією про художника з Делятина Василя Мисюка. Я також, 2 його роботи є представлені до цієї виставки, бо вони просто кожного українця, який любить свою землю, роздеруть на частини. Це настільки чуттєві роботи. І будуть представлені і львівські художники, але відчуття народу воно повинно бути, відчуття нації повинно бути, бо інакше все це, що робиться, воно не має ніякої мети. Мені ще дуже цікаво, чим керувалися, чиї картини взяти, так, і які картини взяти, і якого спрямування, якої теми? Ну, спрямування в самій виставці, це є різдвяна виставка, відповідно буде багато робіт такої зимової тематики. І веселі коляднички, і серйозні хлопці з колядою, і наш приборошений снігом Львів, слава Богу, нам ця зима трохи снігу подарувала. Ще подарує. Так, і ще будемо сподіватися, подарує приборошений снігом Львів, а це вже все дуже гарно. Крім того, будуть роботи такого сучасного спрямування, це будуть абстракції, в яких теж є холод і мороз, дивлячись ні на що, є холод і мороз. Це, от я вже говорила про роботи Роксолани Прийми, дуже хочу, щоб львів'яни, бо до галереї якби хтось зайшов, хтось не зайшов, а щоб більше львів'ян побачило ці роботи, бо вони варті того. Брати Недвіді, будуть роботи на релігійну тематику. Ну, тобто буде все те, що є повний в нашій спектр, галереї, повний спектр. В галереї є 5 залів, з кожного залу буде взята робота. Ну і, власне, зможете насолодитися. Ну, ви сказали про те, що в картинах буде відчутно зиму, так? А я розумію, що пісня – це те, що зігріває, і нам цього теж так потрібно. Пане Віталі, що нам приготували? І що готуєте загалом? Готую взагалі. Так. Ну, зараз постановка у нас в оперному починається «Царевою нареченою», тож готую Грязного.
А так, що вам заспіваю, мабуть, також щось з тих пісень, що може буде на концерті звучати, а може і не буде, це наше деталі не визначилось до кінця. Ти ж хочу вам... це люди, які імпровізують. Дуже, дуже люблю українську пісню, майже в кожному концерті вона в мене є. Є дуже гарні зараз обробки сучасних композиторів. Дуже я полюбляю свого професора обробки Ігоря Федоровича Кушпила. Це і «Дунаю, Дунаю», і «Ой, крикнули сірі гуси», вони такі досить гарні і ще й таку мають глибину в собі. До того глибоко він писав ці пісні, від серця, з душею, що дуже я полюбляю, і вони будуть на концерті філармонії. Сьогодні я співати не буду, а сьогодні цей такий український романс вже місяць сходить. Я ще попрошу перед тим, я знаю, що у нас є приємний сюрприз, є запрошення на двох у філармонію, власне, на цей прекрасний захід, на концерт, ну і традиційно є запитання. Що є запитання? Ну, тоді в мене запитання до глядачів наступне. Цю пісню, яку я щойно заспівала, «Віють вітри», хай хтось дасть відповідь, з якої це опери? «Запорожець за Дунаєм», «Сватання на гончарці» чи «Наталка Полтавка»? Ех, пощастило вам сьогодні запитання. Ми 298-7191, телефон нашої студії, ну а ми доки слухаємо прекрасне виконання композиції. Дякуємо за прекрасне виконання. З'явився одразу, у нас є телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло. Алло. Приємно привітати гостей студії. Я хочу відповісти на запитання, це, звичайно, опера «Наталка Полтавка». Сказали, що «Наталка Полтавка». Ви приймаєте відповідь? Ви що, поплески, ви знаєте. Часто буваєте на виставах? Прошу. Часто ходите в театр, в філармонію, в оперний театр? Так, так, дякуємо. То запрошуємо. Якого майстер-класу найбільше очікуєте? Ну, я думаю, що всі, мабуть, будуть цікаві, але, звичайно, буде дуже цікаво відвідати і переглянути, бути, так би мовити, свідком цих гарних подій у Львові. І що ж, ми вас вітаємо, дякуємо за телефонний дзвінок, за правильну відповідь. Залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете забрати свій подарунок. А я, власне, дуже хочу ще поговорити про таке мистецтво
як мистецтво на склі. Тому що воно є теж особливе, має свою специфіку. Поділіться. Доброго дня. Я якби займаюся малярством на склі і також представлю свої роботи. Ну, перш за все, це мистецтво є давнє і народне українське. Воно є, тобто, з народу. І тому воно мене якби дуже захопило в свій час. І зараз я от можу вам просто показати роботи, щоб багато не говорити, бо, в принципі, художник – це, перш за все, ну, якби, лице художника в їх роботи. Я пропоную передавати нам по одній, як ми всі запрезентували, ми будемо таку інтерактивну. Ми допоможемо. Це для вас. Інтерактивну. Це колядники для вас. Ось так вони виглядають, такі ці гарні коляднички. Тобто тематика робіт, власне, в цьому проєкті буде різдвяна така, оскільки сам проєкт є різдвяний. І ну, буде близько 15 робіт представлено, також будуть менші, більші формати, можна буде оглянути. Мені дуже цікаво, от скільки часу потрібно від задумки до реалізації. Тому що я розумію, що потрібен спочатку і макет, так? Ну, потім ескіз. Це є своя техніка, ескіз, так? Взагалі по часу там все залежить від, тобто, задуму самого, від складності роботи. Ця робота, наприклад, складніша. Вона має дуже багато деталей, тут ну, якби 2 тижні. Ця, що у вас, вона, хоча розміри у них приблизно схожі, однакові, так, але там набагато менше деталей, там до тижня можна зробити. І ще залежить від самого натхнення, від як муза прийшла. Якщо задум, інколи я, наприклад, можу 2 роки виношувати якийсь задум. А інколи це приходить там за годину, щось побачила, вразило і все, і намалювала. Ну, це все дуже індивідуально. Я розумію, що це так фактично тематично, так, підбірочка. Скільки загалом є таких? Буде представлено? Представлено близько 15, ну, плюс-мінус. Тобто ми там ще відкоригуємо, тобто по форматах, по розмірах. Також будуть ті роботи маленькі такі, буде також кераміка ще, якою я займаюся зараз. Власне, є, правда, маленькі екземпляри. Які гарні. Так, такі коляднички різдвяні. Ось так вони виглядають, симпатичні. Так. Ну, це з маленьких робіт. Також, якщо вдасться привезти більші, будуть і більші. Я хочу доповнити трошечки ту. Дуже гарні роботи, направду, дуже гарні. Дякую. Роботи. Ми працюємо з художниками, які роблять нашкі роботи, тобто це гарні, достойні роботи. Але на рахунок часу, який ви працюєте над роботою. Знаєте, колись Айазовському замовили дуже велику картину, і він її дуже швидко зробив. Але я взяв за неї, запросив за неї великі гроші. І коли прийшов замовник і каже, слухай, я ж тобі тільки тиждень назад замовив, і ти хочеш, щоб я тобі стільки заплатив. Він відповів, я до цього йшов все життя. Так, це. Тому час не завжди, скільки часу потрачено на роботу, це не завжди якийсь критерій. Є робота, яка пишеться на одному диханні. Наталочка, напевно, так є і коли вчиш пісню. Я щойно хотіла сказати. Правда? Ірина Павлівна, щойно хотіла сказати, що як тільки Наталія сказала про це, що щось зразу, щось виношуєш 2 роки, в мене в голові зразу спогади, зустрічаються твори, які надзвичайно подобаються. Ти розумієш, треба з тим композитором тісніше поспілкуватися, мається на увазі з його творами. Ти починаєш шукати, десь підбираєш, але ти розумієш, що наразі ти не готовий. Так, то мені подобається? Ні, ще ні. На прикладі можу сказати, зараз в жовтні місяці був фестиваль «Контрасти», і я виконувала сольний концерт твори Шимановського. Творів було 15 чи 16 творів, ну, достатньо багато, ну, сольний концерт. Але щоб я заспівала зараз Шимановського, мені треба було років 8, він відлежувався. Тобто все було підібрано, весь концерт був підібраний. Ну, я, звичайно, не мається на увазі твори, я не знала ще, що буде за чим, але всі твори були підібрані. Але щоб втілити це, мені треба було до того прийти через 8 років. І так пропоную часу легаєте, просто зараз там подумати композицію, що це буде. Тоді ми такі лірико-драматичні, тужливі заспівали з Віталієм пісні. Зараз тоді з гумором, якщо можна. Треба. Ой, джигуне, джигуне. Thank you.
8-7191, телефон нашої студії. Кажіть запитання, кажіть побажання, обов'язково ще будемо мати для вас приємні сюрпризи. А зараз хочу ще поговорити про писанкарство. Ви скажете, ну, у нас Різдво попереду, не Великдень, а виявляється, писанки бувають ще й різдвяні. Доброго дня. Я хочу запропонувати новорічну писаночку, тому що писанки писали не тільки на Пасху, а в першу чергу в подарунок. Дарувати писанку – це означає зичити добра, щастя ближнім людям в тій оселі, де буде знаходитись така писаночка. А такий маленький шедевр, така маленька мініатюра складається з дуже багатьох символів. І я вирішила використати на кожному яєчку маленькому, на ялиночці зображено, різдвяну зірку, символ сонця, символ гарного настрою. І потрібно, щоб така робота висіла, була в кожній хаті і несла тепло. Крапанка – то на багатство, багатство душі, також використана як прикраса ялинкова. І я вважаю, що кожен, який створить собі такий маленький мініатюр, буде дуже задоволений. Я ще собі дозволила взяти в руки цей шедевр, тому що я дозвольте, доповню, Олечка. Справа в тому, що це ж не просто є виставка, це є виставка, рисочка, продаж. Тому, шановні різдвяні гості міста, ви можете прийти на виставку, ви можете захоплюватися роботами, ви можете їх придбати абсолютно спокійно. Все, що сподобається. Так, ну це... І картини так само з арт-галереї Ірини Павлівни. Поділіться, розкажіть, в чому складність цієї роботи? Тому що ця робота зроблена дуже, на дуже гусячому довго. Це зроблено на гусячому яйці, розписано воском. Все та сама традиційна технологія. Віск, яйце, бо ми знаємо, що справжня писанка, яка несе позитив, ауру, треба використовувати справжні прилади для написання. Бо все те, що зроблено на дереві, бісером, на ліпи різні, то є муляжі, які несуть тої позитивної аури, тої енергетики. Тому я кажу, краще прийти раз попробувати і відчути ту писанкову терапію, де ви забуваєтеся і дістаєте задоволення душі самі і вкладаєте в ту роботу свою душу. А я ось взяла писанку, отримую задоволення колосальне. Вона така червона і одразу асоціюється з Різдвом, є там коники чи то. Кінь – то є символ достатку, символ так. Зміцнення сім'ї. Він писався на добробут. І поміж коні є таке новорічне дерево, дерево життя. Сіточка – багатство, багатство душі. Так, тобто треба міняти звички і подарунки, формат подарунків теж змінювати. Все ж таки, дарувати це тепло через призму мистецтва, мені здається, це дуже-дуже важливо. І є можливість самому попробувати це виконати. Так, прийшовши на майстер-клас. Так, і ще хочу показати ще один такий ось. А тут використовується звичайне коричневе яєчко, розписується воском і знімається кожен шар шкарлупи оцетом до білого кольору. Тут зовсім немає фарби. Це все в голові. Уявляється цей сюжетний малюнок з хатками. Він писався на добробут, на благополуччя. Ну, ще мені здається, до них ще ляльку-мотанку і взагалі прекрасний набір для ялиночки. Ви знаєте, що там буде представлені ляльки-мотанки. Там буде майстриня, яка буде Ольга Кльок, яка буде представляти ці ляльки-мотанки. Ну, я не могла запросити на сьогодні всіх, тому що майстрів багато. Ну, але є можливість ще зробити приємність двом нашим телеглядачам. Є ще одне запрошення на двох і ще одне запитання. Так. Скажіть, будь ласка, в яких українських операх використовуються українські народні пісні? Запорожець з Дунаєм, Наталка Полтавка і Сватання на Гончарівці. 298-7191, телефон нашої студії. Чекаємо на ваш дзвінок, а пана Віталія попрошу нам подарувати композиції. Ну, ще, напевно, що заспіваю вам «Чорні брови, карі очі». Хочу ще додати, що дуже люблю нашу народну пісню, тому що саме народна пісня, вона може деколи розказати про історію народу більше,
ніж деякі історики. Тому що їх написав ці пісні народ. І це дійсно століттями ця пісня існує. І ми знаємо дуже багато чого з того для себе беремо. Яка з композицій стала для вас таким великим відкриттям? Для мене, мабуть, це знову ж таки вернуся до Ігоря Федоровича Куштора. «Ой, крикнули сірі гуси». Руслан Шевченка. Десь колись, можливо, я заспіваю, просто над собою не взяв сьогодні. Тому чорні брови, карі очі. Слухаю. У нас з'являються телефонні дзвінки. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло. Слухаємо. Добрий день. Добре. Мене звати Оля. Дуже приємно. Треба дати відповідь. Ну, так, вагаюся. Думаю, можливо, все ж таки останній, третя відповідь. Сватання на Гончарівці. На жаль. На жаль, відповідь не є правильною, але дякуємо вам за дзвіночок. Дякуємо за дзвіночок. Ну, тепер уже легше комусь залишається 50 на 50, хто ще пам'ятає відповіді. Дякуємо, нагадую, 298-7191, телефон нашої студії. Ви співали, що дивитись на брови і на очі, так і все. А насправді ще й важливо вміти смачно готувати. А коли це ще має такий прекрасний вигляд. От, власне, хочу продемонструвати, тут є у нас квіти. Коли я вперше побачила, я думала, що я б ніколи не подумала, що вони із цукру. Можна? Із цукру, так. Тут одразу не трепетне відношення. Смачні квіти це називається. Розкажіть про них. Доброго дня. Вітаю всіх. Справді ці квіти зроблені з цукру, але смачні, їх можна з'їсти, ну і можна ними помилуватися. А також це такий витвір, який ви можете подарувати комусь і залишити як букет, і він буде завжди радувати ваше око. Так, так само, коли захочеться солоденького. Так само можна прикрасити якийсь там тортик чи там якесь печиво цими квітами. І крім того, ми ще багато вміємо робити. Напередодні різдвяних новорічних свят ми випікаємо імбирну медові прянички. Не прості прянички. От, власне, показали ви прянички, одразу у нас і телефонні дзвінки. Пахучі, смачні. Добрий день. Алло. Алло. Доброго дня. Добрий день, пані Олександра. Я вітаю вас і в нашій студії. Просто такі прекрасні гості. Я їх ніколи не бачила. І вас вітаю всіх. Дякую. І хочу дати відповідь на питання. Будь ласка. Думаю, це Наталка Полтавка. Так, але не тільки. Не тільки. Ну і ще
або Запорожжя Дунаю. І не тільки. То була остання підказка. Ну, тут було три. Було три. Батання на Гончарівці, Наталка Полтавка і Запорожжя Дунаю. І в цих трьох операх, у всіх. І у всіх трьох, правильно, у всіх трьох операх використані народні пісні. Ось таке запитання в нас було. Ну, пані Олександра, дякуємо. Таки отримуєте ви запрошення. Майте можливість привітати ще наших гостей і запитати щось, чи побажати у новому році. Я хочу побажати всім насамперед миру від дуже потрібній нашій Україні і всім людям на землі. Благополуччя, сімейної злагоди. І все, хай у вас буде гаразд, і хай буде благословення, і благодать буде між вами всіма. Дякуємо, пані Олександра, дякуємо. Після таких приємних слів хочеться повернутися до солоденького. Покажіть, будь ласка, ближче нам той імбирний торт, це вже квіточки солодкі ми відставимо. Хочу сказати, що у вас пішов такий запах, запах печива, направду, дуже печиво. Ми понюхали. Це імбирна хатинка, направду, вона дуже смачна, може камери не можуть так передати, але я вас запевняю, що вона смачна. Ми то можемо скуштувати і збагати. І насправді можна скуштувати, а можна залишити для себе. Також ми випікаємо такі прянички, символ цього нового року, який прийде. Когут. Ну і ми теж адаптувались під Новий рік. І зайчата, і ось санчата. Тобто наш магазин «Пекарня Братрура» дуже, дуже це все дівчата наші вміють робити, і ми випікаємо це все з любов'ю. Ой, дивіться, тому, які гарні саночки такі ще. От. Туди ще тільки Санту. Чи то до Миколая запізнились? Ось такий ось гарний, смачний причому. Його насправді от, люблю солодкий, але я би його не з'їла. Ось так гарно воно виглядає. Дякуємо. Ви знаєте, я... В мене таке, в мене мовчазне захоплення всім, що я побачила, тому що коли я запрошувала людей, я ж зі всіма сьогодні перший раз побачилась, ну, крім Наталі, бо ми з нею один раз вже бачили спеціально, але я практично в лице майже нікого не знаю. Я знаю тільки по телефону, спілкуванню і по тому, що вони роблять по їхніх творах. І я сьогодні просто надзвичайно вражена. По-перше, квітами. Бачила багато квітів різних. Ну, це така тонка робота. Оці пряники, ну, теж бачила багато. Ну, це просто художні твори. А писанки? А я вже мовчу, бо я захоплена взагалі від того, що Наталя робить її стиль. От, тому я дуже вам дякую, що я сьогодні могла побачити отак наочно. Знаєте, що коли це все сходиться в одному, воно дає таку велику позитивну енергію. Ця енергія, вона поширюється поміж людьми, обмінюється між людьми. Тому що кожен з нас якусь несе таку частиночку, як один великий пазл створює цю атмосферу, перечуття. Перечуття Нового року і найголовніше все ж таки перечуття Різдва. Місце, коли всі єднаються, так, коли вся сім'я нарешті збирається за одним столом. І коли найголовніше звучить українська пісня, звучить колядка. Так, добре. То ні, колядка, ні. Колядки ще бережемо, так? Ні, ну колядку, по-перше, хлопці співають, а Щедрівку співають дівчата. Тому якби. Так. Але хочу сказати, до речі, що це дякуючи Володимиру Степановичу Сивохіпу, директору філармонії, цей концерт був поставлений ним 28 грудня. Я хотіла зробити його раніше, але він собі щось так подумав і сказав: Наталю, давайте тоді, тому що це буде, ну, якби ближче вже і до Різдва, і одночасно. І я тепер розумію, от ви так говорите, а ви показуєте твори, і я розумію, що він потрапив в десятку. Дякую, Володимир Степанович. Пісня з задоволенням. Пісня... Одну єдину сьогодні заспіваю, яка буде звучати на концерті. Дуже вона мені подобається. Ой, засіла черемшина зріст. Прошу. Ой, зацвіла
Дякую за таку гарну композицію. Пісня така спокійна, але вона є з гумором, таким дуже тонким гумором, дуже любовним, дуже ніжним. От відношення один шпильки до одного. Так. Власне, поспівали, запрезентували багато цікавих робіт. І все ж таки хочеться від кожного з вас почути, що б ви хотіли побажати вів'янам, кожному українцю, та й зрештою світу в новому році. Пані Ірина, з вас почнемо. Ну що, дорогі львів'яни, разом живемо в нашому гарному місті, разом долаємо труднощі, наші маленькі містечкові, наші великі державні. Що мені б хотілося, щоб всі львів'яни поводили себе гідно, щоб всі львів'яни були принаймні у ці дні свят переповнені любові один до одного. Всім доброго здоров'я, всім сімейного затишку, всім Божого благословіння. Пані Олю. Користуючись нагодою, вітаю всіх з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. І бажаю вам всім здоров'я, мирного неба над головою. І хай в нашій країні на кінець настане добробут. Миру, щастя і з наступаючими святами. Перш за все, найбільш актуальним зараз є це якби побажання миру. Це, мабуть, всі якби цього хочуть вже, чекають. Але крім того, також наших якби земного такого благополуччя, радості, щастя, ну якби всіх благ, як то кажуть, і много еліта для всіх.
Мені, так сказати, двічі приємніше всіх вітати львів'ян, тому що я сьогодні тут як квітнику сиджу. Тож хочу всім побажати щастя, здоров'я, духовного зросту, щоб все в житті було легко і просто. Шановні люди, львів'яни, дуже буде у нас багато гостей у Львові, на Львівщині. Сім'ї будуть приймати ці гості. Я хочу вам побажати, звичайно, всім-всім нам миру, щоб ті, хто мають право керувати нами, нашою державою, ми їм дали таке право. Можливо, на них зійде Божа благодать, і хоча б свята, вони щось зрозуміють, що вони повинні робити для своїх же людей. Це з одного боку. З другого боку, я задумувала цей концерт, я задумувала цей проєкт. Після показу моделей моєї дуже хорошої знайомої Олени Романової, вона займається вишивкою. І у нас там була імпровізація, це було влітку, і я заспівала. І коли пройшли ті моделі, потім я заспівала і думаю, Боже, та це ж треба зробити в філармонії. Я ще не знала, як і що, але те, що я бачу навкруги, коли є свята, як люди виходять святково одягнені в вишиванках, з дітьми, лялечками просто, що хлопчики, що дівчата, і ти дивишся на ті твори мистецтва, що прикраси для там, жінок, що вишивка, яка вишивка, які моделі, де воно все втілюється в побуті, не в побуті. І мені дуже захотілося, щоб українська пісня, народна українська пісня, бо все відштовхується від народної творчості, вона жила. Тому що сама українська пісня як така, вона ніде не звучить. Вона звучить, українська пісня, українською мовою, десь по радіо, десь по телебаченню. Зараз навіть хорів не дуже показують. І чути, щоб співали хори українську пісню, тому що не популяризують. І мені дуже захотілося, щоб суто українська пісня, звичайно, українські слова народні, бо в обробках, звичайно, воно йде, але воно прозвучало в повній своїй мірі. І показати в цьому проєкті загал, що можна, звичайно, бо неможливо осягнути на осяяння, загал того, чим люди живуть, чим люди тут харчуються, на що вони здатні, незважаючи на які трудні часи, і показати, що пісня серед того, вона теж живе. Люди, любіть, бажайте, співайте, вивчайте. І хочу сказати, що всі, кого я запросила взяти участь в цьому проєкті як митців, вони всі безкоштовно сказали так, просто так. Ансамбль «Полонина», вони погодилися, ми виступимо просто так, показати мистецтво танцю. І багато всього іншого. Вони є, так. Головне мати бажання зробити перший крок. Є в нас телефонний дзвіночок. Добрий день, слухаю вас. Алло. Слухаю вас. Ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка. Ага. Я в ефірі, так? Так, слухаю вас. Кланяюся низько вашим прекрасним гостям. Звертаюся до нашого пана оперного тенора. Може би ви подарували нам ще з вашої ласки або Соломію, або якісь такі слова «Уна море козі гранде», «Уна море козі» така є. Італійська пісня. Я зрештою не дякую. Але, можливо, ми на іншу програму прийдемо, коли буде італійська пісня. Вона сьогодні українська. Ще хотіла дати слово пані Мар'яні. Теж, щоб приєдналася до нас, сказала, що ж хочу побажати в новому році. По-перше, я дуже вдячна, що мене запросили в такий цікавий проєкт.
де буде таких багато цікавих моментів, які я для себе теж відкрию, проведу свою донечку, зокрема на майстер-класи плетіння зачісок. Ось, а людям хочу побажати благополуччя, здоров'я, добробуту. Ну, і, власне, хочеться також вам подякувати за голос роялі, тому що це немало важливо. Дякуємо вам. Ну і попросимо в такому гарному тандемі подарувати на завершення нашої програми ще одну пісню. Добре, дякую. Ще це буде? Ну, давайте, там, де ятрань круто в'ється. Лічені хвилини до завершення ефіру. Хочеться, щоб ви знову ж таки нагадали, власне, коли відбудеться концерт, що зможуть побачити, чого навчитися львів'яни і гості нашого міста. Концерт відбудеться 28 грудня о 7 годині. Сам концерт. Але виставка, продаж, майстер-класи відбудуться о 4 годині дня. Я запрошую приходити, дивитися, любуватися, захоплюватися, купувати, дарувати, вчитися, слухати і насолоджуватися цим концертом. Звичайно, якщо ви поцікавитеся, то можна знайти через інтернет на сайт філармонії, подивитися повністю афішу, що там, як там буде, о котрій годині, зателефонувати за телефоном і замовити якомога швидше собі місця на майстер-класи, бо кількість місць, направду, є обмеженою.
Ну, а я щиро дякую, що ви завітали до нашої студії, що подарували так багато теплої, приємної енергії. Дякую, що у вас є це світло, не дивлячись на обставини, в яких зараз ми перебуваємо. Ви це світло тримаєте в собі, ви це світло даруєте й іншим. Продовжуйте це робити. Бажаю вам теж гарних свят, гарного Нового року, теплого Різдва в душі. Маю на увазі, снігами таки чекаємо. Ну, і також кажу не до побачення, а до зустрічі, власне, на концерті, майстер-класі, цьому прекрасному. Класному заході, який відбудеться вже рівно за тиждень, в середу, 28 грудня, з 16-ї і до пізньої ніченьки від майстер-класу до гарної української пісні, аби налаштуватися до зустрічі Нового року, до Різдва. І вам дякую, що були разом з нами. Слухайте якісне, будьте музичними. Побачимося вже завтра. До побачення. Па-па.